У селі Боратин Луцького району чоловік впав в яму глибиною 2 метри. Це трапилося у п'ятницю 19 травня. Ввечері до рятувальників звернулись медики. Мовляв, приїхали на виклик, а надати допомогу травмованому не можуть, бо він у ямі. Працівники ДСНС дістали чоловіка і транспортували його до автомобіля швидкої. Як інформують рятувальники, у волинянина травма ноги.